глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У Києві вже не раз звучали заяви, що ЗСУ-ді йдуть до Криму. Схоже, окупаційна влада на півострові всерйоз занепокоїлася. У той час, як на материковій частині України тривають бойові дії через повномасштабне вторгнення Росії, в окупованому Криму журналісти помітили активну підготовку до майбутньої війни. У виданні «Крим Реалії» назвали кілька ознак того, що окупаційна влада півострова готується до військових дій, бояться терористів. З 25 червня до 10 липня на півострові був оголошений високий жовтий рівень терористичної небезпеки. Попри постачання зброї через півострів, перші тижні війни такі заходи не ухвалювалися. Зазначимо, що жовтий рівень вводиться в разі підтвердженої інформації про реальну можливість здійснення теракту. В такому випадку посилюється контроль як за місцевими громадянами і за приїжджами. Де знаходяться, куди їздять, як реєструються на новому місці. У Керчі в цілях безпеки навіть заварили кришки люків на центральних вулицях. Наразі його запровадили на території Армянська, Джанкоя, Керчі, Красноперекопська, а також Джанкойського і Красноперекопського районів. Також жовтий рівень запровадили на об'єктах транспорту, ЖКГ, охорони здоров'я, палива, енергетики, промисловості, водного господарства та меліорації. Авіація і судноплавство. До 10 липня заборонений вихід в Азовське море маломірних суден, прогалянкових і вітрильних, включаючи чомусь дошки для серфінгу. Не можна плавати навіть на надувних матрацах. Призупинено роботу санітарної авіації. Важливих пацієнтів перевозять півостровом на швидких. Пляж. У Севастополі окупаційна влада заборонила ходити на пляжі в Севастопольській бухті і на Ошукову балку. Також заборонено відвідування пляжу Кришталевий в нічний час. Обмежений доступ на кілька ділянок Севастопольської і Південної бухт. Російський так званий губернатор окупованого Севастополя Михайло Розважаєв пояснює це проведенням спеціальної військової операції в Україні. Загрозою для Криму російська окупаційна влада вважає заяви Києва про наміри повернути півострів під контроль України. Представник Зеленського в Криму зазначила, що для повернення Криму розглядаються всі можливі варіанти. 15 червня генерал-майор ВСУ, який з перших днів керував обороною Миколаєва і Миколаївської області Дмитро Марченко, заявив, що Керченський міст був метою номер один для українських військ. Заступник голови Радбезу РФ Дмитро Медведєв напередодні заявив, що спроби зазіхнути на Крим будуть розглядатися в якості проголошення війни Росії. На це секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов відповів, що повернення тимчасово окупованої території Криму буде здійснено без спроб відразу. Нагадаємо, дещо раніше повідомлялося, що ЗСУ ймовірно розглядатимуть можливість знищення Чорноморського флоту РФ, розташованого в бухті окупованого Севастополя, а також Кримського моста. Нагадаємо, раніше розвідка отримала технічну документацію. Отримання українською розвідкою докладної технічної документації Кримського моста свідчить про великі можливості наших розвідників. Також це є моральним тиском на ворога і демонстрацією того, що Україна знає його вразливі місця. Таку думку висловив військовий експерт Олександр Мусієнко, передає ТСН. Якщо буде поставлено відповідне завдання, є вразливі місця, які можуть бути вражені і призведуть до того, що окремі конструкції мосту можуть бути виведені з ладу. Найважливіше в тому, що це те сполучення, по якому йдуть ешелони зброї. Ось це найважливіше повідомлення, за яким потенційно, якщо на те буде вказівка, то сили і засоби можна знайти. Хоча це не так просто, як комусь здається, пояснює Мусієнко. За його словами, для окупанта втрата мосту буде вагомою, оскільки зараз по ньому йде 60-70% поставок для військ до Криму і далі на окуповану материкову частину півдня. До зустрічі, глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.